Друзі, всім привіт! Мене звати Саня Куб. Ви на каналі «Це гарна подорож». І я відправляюся в новеньку подорож. Відправляюся я в місто, в Кременчук. Чому? Хочу назнімати для вас цікавого контенту. Допоможе мені в цьому всьому мій товариш Артем. Він є членом команди компанії BlackPack. І він є просто моїм гарним товаришем, з яким ми постійно щось генеруємо і багато чого спланували, і хочемо це все зробити. Друзі, будуть велопокатухи, будуть зйомки машин, крутих машин. І буде щось смачненьке. Так все, друзі, менше балачок, пакуємо велосипед, пакуємо сумку з речами і їдемо в славне місто Кременчук. Друзі, мені срочно потрібно велокріплення. Порекомендуйте в коментарях, на що звернути увагу. Я дивлюсь на тулівські, знаю їх, але можливо, що ще з'явилось на ринку. Тому що просто постійно розбирати і складати все в багажник, і ви бачите, вже поцарапаний багажник, поздирав плівку. Мене прям аж болить. Ну, що зробиш? Поки що так. Я, друзі, не поснідав, і я дуже сильно хочу їсти. Зараз заїхав в один дуже цікавий і, надіюсь, смачний заклад. Чому надіюсь? Тому що останній раз, коли ми тут їли з моїм татом, було дуже смачно. Надіюсь, і сьогодні буде так смачно, як і в останній раз. Цей заклад української кухні називається «Утеща». Знаходиться він, коли ви їдете з Києва-Полтава чи Київ-Кременчук, ви тут точно по правій стороні побачите. По класиці я замовив собі борщ з пампушками і, окрім цього, замовив ще пательню смаженою з картоплею та свининою. Порція, як і тоді, дуже немаленька. Колір помаранчевий. Хтось очікує, що борщ повинен бути суперчервоний, але якщо він суперчервоний, то це від буряка залежить. Клас. Дивіться, який шмат м'яса. І це реберця. Він не гострий, він трошки солодкуватий. Все присутнє. Картопля, морква, цибулька, трошки бурячка, капусточка і м'ясо. Якщо оцінювати цей борщ по 10-бальній системі, я би дав йому десь 8. А я забув, подивіться, тут ще йдуть пампушки, дві штучки з часничком. Вони супер м'якенькі і супер чесникові. Принесли пательню. Вона шкварчить, вона вся пахне, виглядає все дуже апетитно. Подобається, як нарізана картопля. Зазвичай в пательню кладуть картоплю по-селянськи. Тут нарізана прям слайсами. Окрім цього, тут ще є зелень. Це в нас це петрушка. Тут ще є грибочки, шампіньйони, ну і цибулька, звісно. Все, я буду накидуватись, тому що це дуже смачно виглядає. Ну що ж, друзі, розказую. Добре просмажена картопля. Все максимально по-домашньому і з цією аджикою, з цією картоплькою і з цим м'ясом. Це просто, ну, комбінація безпрограшна. А, ну і забув. Компот. Дуже смачний. Домашній компот. Це, друзі, було дуже смачно, а головне по-домашньому. Як будете проїжджати цією трасою, обов'язково сюди заїдьте. Стосовно борща. Я ще нещодавно готував себе в інстаграмі борщ. Він такий прям, ну, класний. Я зробив його в булці. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Інстаграм Кубфуд – це моя віддушна. Я там відпочиваю, готую, слухаю музику і ділюсь рецептами. Тому заходьте в гості. В описі під цим відео залишу посилання на свій інстаграм. Буду радий вас там бачити. Все, я приїхав, і приїхав мій дружаня. Чудовисько, привіт!
Знайомтесь, це Артем. Ви вже могли його бачити на каналі Кедердир, бо ми з ним почали трошки роздивлятися машини. Він людина, яка хоч розбирається, не так, як я. Як це без справи, друже? Все чудово. Я тебе чекав. Да, я тебе чекав. Да. Або знаєте, що я його чекав? Бо буде весело. Буде точно весело, тому що, як я і казав на початку, ми багато чого з ним згенерували. І зараз, я вже зараз трохи розкажу. Є у нас дуже крута ідея. Хочемо зробити покатуху. І не просто покатуху на вельчиках. Ми хочемо зробити гоночку, тому що є цікавий маршрут. І ми хочемо спочатку прокатати, подивитися, роздивитися, і потім уже сідати за стіл і обговорювати всі організаційні моменти. Тому що зараз їх з'явилося набагато більше, тому що з'явились комендантські години, багато правил. Тому зараз ми поки що вам ще нічого не розказуємо. Я так тільки вброс зробив невеличкий. Але в цій серії відео одне із головних це буде саме проїхатися по маршруту, можливо, на якому потім будете кататися і ви. І я разом з вами обов'язково. Про це трохи пізніше. Друже, скажи мені, я буду десь жити? Ти мені щось знайшов? Життя. Коротше, я знайшов там на ліжку. Баба померла вчора, і вона звільнилася. Хочеш, щоб ми замість неї? Це краще. Я думав, що ти мене просто поселиш на фабриці в Блекпек. Ні. Ну це був варіант, як альтернатива? Ні, ну в цілому ні. Ну, якщо так розібратися, ми ж не в дикому селі, тут є що зняти. Ні, нормальні місця. Просто не знаю, наскільки ти мене любиш. Будинок просто знайшов. Будинок? Будинок. Власним двориком, красивий такий. Ви це чули? Будиночок. Серйозно? Ні, так. Я думав, якась хрущовка буде. Ні, будинок. Ну, я ж пам'ятаю, ти мене просив, щоб було де машину поставити, це все. Ну, будинок, зараз будемо дивитися. Ви це чули? Будинок? Це офігенно. Так, нагадаю, Артем, один із членів команди. У вас багато членів? В команді багато членів там? Так. Ну, і він один із них, Блекпек. Хто не знає, ось, покажи, ти встань. Ось сумка, Блекпек. Це дуже якось було, не дуже. Да, сумка Блекпек. У вас є такі сумки, у вас є рюкзаки, у вас є нарульні сумки на велосипеди. І оце все роблять оці люди. А якщо нема, ви там знизу посилання побачите, ви туди заходьте і дивіться, що вам треба, бо вам щось точно треба. По-любому, а якщо не вам, то вашому другу, можна на подарунок купити, це буде дуже жирний, крутий подарунок. Ви що, друзі, з Артемом вас познайомив, а з містом Кременчук не познайомив вас. Так що знайомтесь, це місто Кременчук. Дай. А можна я поїду? Ти хочеш? Я хочу. Ну, сідай. А ти що, не їздив на джимі? А, ти їздив давно колись, так? А я перший, хто буде на дельфіні кататися? Та ні, ну, звісно, це не перший. Та й мені не жалко. До мене просто люди приїжджають в двір покататися. Ти казала, що ти не така. Та поїхали. Я хоч відпочину, слухай, з дороги трошки. Типу, і дібішка це підлокотник? Так. Да. А дивись, як зручно, так? Блекпек роблять не тільки зручні сумки, а й сумки-підлокотники. І сумки-підлокотники. Ось, дивіться, моя сумочка. Знаєш, що не вистачає? Патчів не вистачає. От я вас сьогодні буду задовбувати. Я ж приїхав не просто так. Ми підемо на фабрику. У мене багато до тебе запитань. Де ІГБ? Де патч на ДІБІ? Де ключі від машини, щоб я її завів і ми поїхали? Не. Оменос спіритус. І це Джимні Пауер. 1594 лошадиних сили. Тільки не тут. Блін, вже почалось підкалування. Оце, друзі, це буде. От все кіно, оце буде оці підкалування з моєю машиною. Побачите. Але це ви ще не бачили його машину. Він приїхав на Hyundai, але в нього інша бричка. Там така циганська тачка. Ми покажемо завтра. Завтра ж ми будемо біля неї? Да. Завтра будемо, і я вам обов'язково покажу. А більш детальний огляд цієї машини ми вже зробимо на Кедердир. Так,
Так, ну що, ми приїхали, я зараз вам покажу будинок, де я буду жити. Поки що не знаю, ще скільки, як піде, але початок вже подобається. Такі дверці, отакий сад, ось тут все. Ось тут, ну, тут кіцька бігає. Ось вона. Ось така кімната. Що ми тут бачимо? Є холодильник, є коврик, є тумбочки, є мій велосипед, є тавазм, є квіти тут, квіти тут. Що ми маємо в спальні? Кровать, шкаф, двері і Артем. Я розбувся. Ти не розбувся, говно. Я розбувся. Чудовисько, будь ласка. Коротше, тут не буде супер огляду, я не придирчивий в плані номерів. Мені головне, коли я приїжджаю кудись, це щоб було де поспати. Бажано кондішн, я його тут не бачу. Але то таке, є навіть де можна приготувати собі поїсти. Є мікроволновочка, коротше, в мене все є, мене все задовольняє. Фабрику коли попадемо? Фабрику попадемо завтра. Звучить така фабрика. Фабрика. Ні, ну це майстерня. Давайте будемо чесними. До фабрики воно не затягує. Це наша улюблена, маленька, затишна майстерня. The next morning. Друзі, всім добрий ранок. Я виспався. Що ми будемо сьогодні робити? Ну, по-перше, зараз я поїду до майстерні Black Pack. Там зустрінусь з Артемом. По-друге, трошки сьогодні похвастаємося велосипедом. Новеньким велосипедом, який придбав собі Артем. Він сказав мені, що Саня, подивися, це просто пушка-торпеда. Тому і вам обов'язково про це покажу. Добрий ранок. Доброго ранку, гарного світанку. Чудовисько, ти виспалась? Я, звісно. І я виспався. Ви добре спалося? Так, да, ти що, клас. Класно. Угу, супер. Я вже дивлюсь на твою малику. Та штука, яка забере вашу душу і серце. Друзі, знайомтесь, це Шкода Октавія RS. І що? Ну класно, кайф. Ну подобається, реально. Звук офігенний в машині. Це стандартний? Це не стандарт, це максимальний, що в них є, Кентон. Кентон. Ну, прикольно. Ну, мені дуже, дуже кайфово. Артем зробив мені кави. Дивіться, яка чашка, божечки. Робота почекає. Артем Едуардович відпочиває. Оце видно, хто керівник, да? Це мені колеги подарили. А моя чашечка отака, да. Бачите? Артем. Це кручак. Кава пахне. Та ти що, смакота. Заберу, друже. Можна собі забрати, брат? Забирай. Дякую. Дивно, якщо люди напишуть, що пацани, це ж що, скільки можна реклами? Це що, реклама? Ні. Ні? Ні, ніякої реклами. Ні, це не реклама, ні. Де? Реклама! Зараз, друзі, приїхали до Артема, він побіг за своїм вельчиком. Ой, що це за мамкін гонщик? Йо-майо, та ти що? Ну, це прайд. Прикольно. Це Сімба. Щось ти його важко підіймаєш, скільки він важить? 14,6. А чому саме прайд? А чому ні? Ну а що на ринку в наш час в Україні є такими ж характеристиками не прайд? За такі гроші. А за які гроші? Він коштує 48,600. А по обвісу тут все добре. В нього дуже задній трикутник коротенький, коротесенький. Дуже зручно відчувається.
контролюється повітря на 35-х ногах. Він на 1.11 одразу з коробки. Він на Деорі. Ти подивися на цю величезну гуму. І вона не яка шляпа, а Максіс. Хтось на своїх гревелах комфортно в лісі їздить? Я їжу. Ну, будемо... Ні, сказати, чи це комфортніше, ніж ти на МТБшки, зрозуміло, що тобі буде комфортніше, це точно. Але я не можу сказати, що мене прям не подобається. Ну, нормально, я звик. Просто звик, в мене альтернативи немає. А задоволення де? Ми завтра будемо їхати, і я тобі дам проїхатися на цьому. Не знаю, мені хочеться почати з тобою сперечатися, тому що мені гревел дуже подобається. Це для мене універсальний велосипед. Я на ньому катаюсь в лісі, я катаюсь на ньому по дорозі. І якраз таки по дорозі ти можеш тримати 30 швидкість, що ти не, що тобі буде важко тримати 30 швидкість на МТБшці. І мені класно. Особливо залежить від того, який ти ще покрив поставиш. Я став собі максимально такі тоненькі, і я прям навалював по асфальту, коли там великі маршрути були. Дуже круто. Якщо по лісу кататися чи приймати участь в якихось гонках, то я став собі покри від Schwalbe G1. Я вважаю, одні з найкращих покр. І по лісу було офігенно. По піску я теж нормально їхав. І, коротше, мені гревел подобається. Ти що, друже, ти тут, будь ласка, не наганяй на гревел. Фанатик, він ще просто, ну, він сектант, не слухайте його. Ми поїдемо прокладати маршрут і, ну, всі все побачать. А це ж круто, що ми будемо прокладати маршрут до цієї гонки і подивимось, як ти проїдеш на МТБшся, а я проїду на гревелі. І кому буде комфортніше? А? Оце челендж. А ми з тобою так і не снідали, друже. Поїхали. А всі ж думають, що ми нічого не робимо. Так ми нічого не робимо з тобою. От тому і не снідаємо. Поїхали. Є класний місцяк? Є. Дядька, це тут смачні сніданки? Молодіжний квартал? Тут смачні комплексні обіди за 90 гривень. І зараз ми вам покажемо, як можна поїсти в Кременчуці за 90 гривень в обід. Я люблю комплексні обіди. Дуже сильно. За 90 гривень тим паче. Друзі, зараз будемо дивитися відос далі, але хочу вставити невеличку рекламу від себе. Хочу ще разок прорекламувати вам свої спеції соус. І як ви бачите, окрім спеції соус, з'явилися ще подарункові коробки. Ви просили, тепер є. І я не хотів звичайні подарункові коробки в вигляді картона. Зробив їх з дерева, з таким дизайном прикольним. Тут кунг-фу, там логотипи. І виглядає, мені дуже подобається. Окрім того, всередині соуси, спеції. І є окрема коробка просто зі соусами. І є окрема подарункова коробка зі спеціями. Ви вже собі самі вибирайте, що вам більше по душі. І ще багато чого буде виходити новенького. Будуть виходити ще два соуси, буде ще виходити спеція. І там ще всілякі цікаві штуки. Дякую вам, друзі, що підтримуєте, купляєте. Таким чином вдається розвивати свій маленький бізнес. Все, дивимось відео далі. Ну, початок мені подобається. Велика порція супу, де ми маємо картофель, ми маємо м'ясо, його немало. Окрім цього, тут ще є спагетті. Я люблю супи спагетті. І ще тут є помідор, болгарський перець, коротше, дуже наваристий і такий плотний суп, яким, мені здається, можна навіть наїстись, тому що до цього всього принесли ще велику корзину хліба. Поїхали далі нічого не робити, просто будемо стояти на камеру, розмовляти там про машини, про велосипеди. Ну, це ж не робота. Друзі, на цьому перша частина відео закінчується. Буде друга, не знаю, чи буде третя, можливо, буде четверта. Подивимось. Ну, я не знаю, скільки вийде серії цього відео, але... Ти не знаєш, буде. Буде. Третя, 100%. 100%. Артем сказав, що буде третя серія. І прожміть лайкос, якщо вам сподобалось це відео. Прожміть лайкос другому відео, якщо воно вам сподобається. І третьому відео, якщо воно вам також сподобається. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступній серії. Всім пока.